Сила громади подарувала тепло. У Михайлівецькій школі, що у Красилівському районі, модернізували систему опалення. Кошти на роботи вдалося залучити завдяки участі села у проєкті «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду, що започаткований ООН та Європейським Союзом. Останні здійснюють часткове фінансування проєктів, решта – за рахунок мешканців, населених пунктів та допомога районних або ж обласних бюджетів. Позитиви від такої співпраці у наступному сюжеті. Тепла та затишна – так тепер характеризують місцеву школу мешканці Михайлівців. У проєкті «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду, село бере участь вже вдруге. Кілька років тому у навчальному закладі встановили нові пластикові вікна. Цьогоріч повністю замінили систему опалення та модернізували котельню. Якщо раніше в нас витрачалося від 350 до 500 кубічних метрів газу на день, то сьогодні в 3-5 разів менше. Тепло в школі, чисто, охайно. Таку економію вдається досягти завдяки сучасним конденсаційним котлам. Котельня є газова, основні конденсаційні котли з потужністю 90 кВт, коефіцієнт корисної дії 108%. Значить, за листопад місяць економія склала, порахуйте, 200 кубів газу на сутки, коли було 300, зараз де 90. Це була реконструкція системи опалення школи, де була збільшена площа опалених радіаторів, нова система змонтована. Якщо ви бачите, зараз на виході 34 градуси на подачі, в школі 20 градусів тепла. Модернізували котельню за 2 тижні. Витратили на це більш ніж 400 тисяч гривень. З них 165 – кошти ЄС та програми розвитку ООН. Ще 250 профінансував районний бюджет, а 22 тисячі зібрали силами села. Ми визначилися по членах громади 100 гривень. Люди вже мене підтримували і навіть запитували, що ще треба. Звичайно, цей раз я ще і до спонсорів почала звертатися, до наших односельців. Позитивним прикладом активності громади у Михайлівцях ділилися з представниками інших сіл на семінарі, присвяченому темі енергоефективності. Завітало на захід районне та обласне керівництво. Завершився проєкт про ООН, європейський розвиток, орієнтований на громаду. За що ми говорили? Що на сьогоднішній день наше суспільство повинне переосмислювати те, що ми хочемо. Що повинні всі роботи, які виконуються за участю тієї громади, де вона проживає. Це невеликі кошти, яка додавала громада, але вона відчула, що їй потрібно. І вони є хазяєвами цього, що зроблено на території цієї школи. Громада не є пасивна, а вона повинна бачити перспективу розвитку свого регіону, свого населеного пункту і сама вирішувати багато проблем спільно із владою. Загалом у проєкті «Місцевий розвиток» орієнтований на громаду. Участь бере 8 районів Хмельниччини. Для кращої реалізації задуманого в області розробили спеціальну цільову програму. Проєкт набирає обертів. Також з інноваційних проєктів зараз впроваджено ще сонячні батареї в нове село із Ізяславського району. Вже стоять вуличне освітлення на сонячних батареях. Також загалом по Хмельниччині зараз майже вже всі проєкти реалізовані. Планується, що з 2014 року піде третя фаза проєкту ЄС про ООН. Зараз документи знаходяться в уряді України на підписанні. В третій фазі планується підтримка сільських кооперативів, планується підтримка таких же інноваційних проєктів. Завдяки втіленню у життя різних мікропроєктів покращується соціально-економічний стан населених пунктів. Села розвиваються. У Михайлівцях це вже добре зрозуміли. Тому громадою найближчим часом візьмуться утеплювати дах сільської школи. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини ТВ7+.